70 людей загинули внаслідок сходження лавини у Гімалаях. Більшість опинилися під сніговими завалами у горах на території Кашміру, ще 15 – в Афганістані. Десятки вважають зниклими безвісти, пошукові роботи тривають, майже півсотні людей вдалося врятувати. Травмованих відвезли до лікарні. До місця інциденту вже вирушили військові. Вони допомагають розчищати траси після снігопадів. У деяких регіонах почалися повені.